Усім привіт, я Даша, вітаю вас на своєму ютуб-каналі. Як ви можете побачити по косам, я вчора подивилася це легендарне просто відео Тимошенко про марихуану, і це бімба. Це абсолютно легендарне відео, це мем. Я хочу, щоб хтось розібрав на цитату повністю усе відео. Але ми тут зібралися сьогодні не для цього, а для того, щоб подивитися багато відео, яке я вам обіцяла про ревнощі. Тема ревнощів, вона стоїть дуже гостро у суспільстві, вона завжди стояла дуже гостро у суспільстві. Хтось вважає, що ревнувати – це погано, це не про довіру, це руйнує стосунки. Хтось вважає, що ревнощі – це абсолютно нормальне почуття там. І що навіть якщо ти не ревнуєш свого партнера, це не дуже нормально. Тому думок багато, будемо сьогодні розбиратись, будемо дивитись все. І, друзі, так, на минулому відео мені здалося, що звук я виставила дуже хорошо. Виявилось, не дуже. Вибачте. Я вибачалась під кожним таким коментарем щодо звуку. Що ви хочете? Щоб я вам кожного ранку писала вибачення? Що ви ще від мене хочете? Ми вдячні вам. Ми вам дуже вдячні. Можливо, ви хочете особливого вибачення від мене? Коротше, ви поняли, друзі, да. Надіюсь, цього разу все буде хорошо. Отож, як завжди, я вас попрошу поставити вподобайку, вже десь на цьому моменті можна це зробити, ви дуже підтримуєте мій канал. Ми знову вриваємось постійними відео, і я вам скажу, що зараз я активно працюю над відео про Остапчука. Я хочу зробити відео про Остапчука, тому в коментарях ви можете мені написати ті моменти, на які я особливо повинна звернути увагу під час роботи над відео, яке я готую про Остапчука, нагадую вам. Також я нагадаю, що ви можете підтримати мій канал на Монобанку або PayPal. Ви можете купляти у мене светри у Інстаграмі і ставати спонсором мого каналу і отримувати додатковий ексклюзивний контент. Отож, починаємо. Всім привіт! Я Наті, і я вважаю, що ревнощі руйнують і стосунки, і людину, яка ревнує. Салют, я Моточка, і мені окей з ревнощами, тільки якщо це в межах норми. Привіт, я Яся, я дуже-дуже рівнива, але навчилася з цим жити. Привіт, я Даша. Я територіальна тварина. Я не люблю, коли знімають мої речі. Боже, ревнощі – це емоція, яка найчастіше виникає, коли людина відчуває загрозу цінним стосункам з боку третьої сторони. Ця загроза може бути реальною або уявною. Угу. Ревнощі – це нормально. Нормально це відчувати. Питання, що ти робиш після того, як це відчув, і які твої подальші дії? Ми не знаходимося в перманентному класному стані розуміння себе, розуміння своєї прекрасності. Ми не завжди знаходимося на піку власної прекрасної піднятої самооцінки. А якщо ти це відчув, я от що роблю, коли ревную. Відразу починаю причинно-наслідкові зв'язки з'ясовувати. Чому це сталося? Чому я відчула ту чи іншу емоцію? Чому я думаю, що... Боже, яке душнільство. Друзі, як це скучно розбиратись у своїх емоціях, у своїх почуттях. І оце все аналізувати. У мене була та ситуація, коли я ревнувала до колишнього, того, що мій там колишній, він актор, і він зустрічався до мене 6 років з дівчиною, і вони партнери по роботі. Це дуже серйозний привіт для ревнощів. І в них купа спільних спектаклів, і для мене спочатку це було, ну мене прям це задівало. Ну, тобто я приходжу там на спектакль, де вони цілуються. Чи вважаєш ти, якби він правильно тобі подав цю ситуацію і розказав, дивись, це моя колишня, типу, я з нею просто дружу, типу, все окей, так. Ти би по-іншому до цього ставилась? Ні, друзі, якщо новина гівно, а коли твій партнер постійно цілується зі своєю колишньою, у них чудові стосунки, вони постійно працюють, і у них є репетиції, і вони, можливо, їздять всякі командировки і так далі, то це гівняна новина. І як її не піднеси? Якими б квіточками ти її не прикрашав, якби ти не розповідав, що ми просто друзі, друзі, все одно буде фантазія, все одно ти не можеш це зупинити. І це гівно собаче. Окей, що ти робиш, коли ти відчуваєш ревність? Я рефлексую, думаю, чого в мене виникають ці емоції. Тому що, я не знаю, ну, прийдемо до супербанального. Я дивлюсь на неї, і в неї, там, не знаю, більші груди, ніж у мене, і я така. Але чому... краще, то ти гірше. То я гірше. А чого, коротше... Але чому він з тобою, а не з нею?
Оце питання, чого він з тобою, не з нею, і чи краще вона, не зовсім можна рівнувати, тому що вона краща. Можна рівнувати, тому що зі своїм новим партнером тебе ще мало що зв'язує. У вас немає таких тісних стосунків, як, наприклад, у нього зі своєю колишньою. Особливо, якщо вони залишились в дружніх стосунках, значить, їх зв'язує якийсь ментальний зв'язок. І окрім того, що вони перестали, наприклад, спати між собою, вони не перестають взаємодіяти, все одно є оця близька дистанція, яка ближча, ніж у тебе зі своїм новим партнером. Тобто у нього зі з тобою новою партнеркою. І за цього йде оце нерозуміння. Якщо у нього з нею все так добре, якщо вони так класно комунікують, якщо у них такий зв'язок, то наче йде така причина, можливо, вони просто хотіли спати з іншими людьми, і зараз вони залишаються це віконечко, куди вони зможуть повернутися, і чи не повернуться вони в ці стосунки. Ну, тобто, знаєте, все одно немає гарантії, і у тебе нерозуміння. А чому вони тоді розсталися, якщо у них все так добре? А є ще страх, що тобою просто пограються, що якби тебе не буде, а вона буде завжди. І ти наче не можеш знайти себе у цьому от місці. У них настільки вузьке коло, настільки оце зберігається, оця дистанція, точніше відсутність дистанції, що ти просто не можеш туди всунутись, тобі наче місця нема. І мало колишніх можуть розстатися і залишитись друзями з здоровою дистанцією. Це мало кому вдається. Зазвичай вони просто перестають спати між собою. Такі ж стосунки, як у них були до розставання, вони залишаються. В стосунках, в яких ви довіряєте один одному, то живіть собі щасливо. Ревнощі можуть виникати. Ти подумала про це, проаналізувала. І дивіться, стосовно цієї довіри, якщо ви довіряєте один одному і так далі. Якщо це твій новий партнер, ти йому фізично, психологічно, ти йому не можеш ще довіряти, він не заслужив цю довіру. І коли кажуть, що ревнощі виникають у стосунках, в яких немає довіри, так, бо зазвичай ревнощі виникають на початку стосунків, коли довіри бути просто не може, тому що, щоб довіра була, ви повинні пройти через певні етапи стосунків, через певні складнощі і подивитися, як партнер буде реагувати у тих чи інших обставинах. І тому там не може бути ще довіри, і тому ти, звичайно, ти ревнуєш, тому що ти не знаєш, які мотиви у цієї людини. Недовіра – це взагалі базовий фейк стосунків. Ну, тобто, навіщо ви в стосунках, якщо ви один одному не довіряєте? Для мене просто це дуже взаємопов'язано, довіра з ревнощами. І мені здається, що ревнощі виникають якраз в той момент, коли підпорчена довіра. Тому ти говориш, якось все навпаки. Або довіра просто ще не виникла. Ще людина не заслужила цю довіру. Що, типу, ти довіряєш партнеру, тому звідки ревнощі? І якби це все дуже взаємопов'язано. Ревнощі не через довіру, ревнощі через зовсім інша річ. Але якщо між вами є довіра, і ти можеш прийти і сказати йому, я бачила, сьогодні вицілувалася. Мені таке було відчуття. Так, довіра надає тільки той фактор, що ти можеш відкрито говорити про свої почуття. Але навіть якщо у вас є довіра, але ревнощі можуть виникати. Я дуже ревнива, я ненавиджу ревнощі. Мені не подобається їх відчувати. І я би хотіла, щоб в мене не було цього відчуття ревнощів. Але оскільки воно все одно виникає, воно гедотне, тому що в будь-якому випадку це порівняння з кимось. І якщо в тебе... Ні, це не завжди порівняння. Не завжди це порівняння з кимось. Можна не оточувати себе людьми, які можуть стати причиною твоїх ревнощів. Так можна дуже ще. Да. Можна просто вибирати партнерів, які не спонукають тебе ревнувати. Виденько стати одинокою жінкою з 40 котами, але ну, можна ревнувати одного кота до іншого. Все, це приділяє йому біль. Да, звичайно. Всі ж люди викликають обов'язково ревнощі. Ні, можу побудувати стосунки таким чином, таким комфортним чином, виставити такі правила, щоб не було причин ревнувати. А якщо вони виникають просто так, без причини, то тоді вже можна працювати над собою. Але якщо все ж таки причина є, то над собою працювати немає ніякого сенсу, тому що ти бачиш, якісь дії, вони тобі не подобаються, і замість того, щоб твій партнер це виправляв, він викликав у тебе ревнощі, що ти повинна йти до психотерапевта, щоб якби психотерапевт навчив тебе закривати очі. Ну це як? В ситуаціях, коли я дуже сильно ревнувала, і була в стосунках, коли мене дуже сильно ревнувала. І я
помітила, проаналізувала, що момент, коли я була дуже ревнива, це був період, коли я відчувала себе дуже невпевненою, я не відчувала себе красивою, в мене не було роботи, я типу була в декретній відпустці, це був перший рік народження Марка, який був в один момент з не з післяродової депресії, як я вже говорила в випуску про вигорання. І, ну, типу, ти так себе почуваєш дуже нереалізованою, а твій чоловік там знімає купу проєктів, катається з країни в країну, і, звісно, ти дивишся на це все і думаєш, ну, точно, він там з кимось фліртує, тому... Дивіться, оця ситуація дуже дивна і дуже сумна, тому що якраз у постійних стосунках, коли чоловік, коли ти рожаєш від нього дитину, це вже повинна бути якраз ота довіра, про яку вони говорять. І впевненість у тому, що, ну, не знаю, для когось може клятва нічого не значить, але це у багатстві, бідності, у здоров'ї і там... і нездоров'ї, і так далі. Це щось значить, це не просто так говориться. І особливо у такий чуттєвий момент, як там вагітність і народження дитини, ти повинна відчувати оце прийняття, підтримку і так далі, тому що ти проходиш цей складний момент, а він уїжджає, і ти залишаєшся одна. І це вже прикол чоловіка і цих стосунків, що вона відчувала себе невпевнено, покинуто і нереалізовано, ніж її особиста проблема. Тобто, це дуже дивно, що вона повинна була пропрацьовувати цей момент сама, свої почуття, оці невпевненості, а не вирішувати проблеми у цих стосунках, і щоб цей чоловік зробив якісь висновки і поміняв свою модель поведінку і надавав їй більше підтримки і впевненості у тому, що вона прекрасна, що вона реалізована, що вона народила йому дитину і так далі, і так далі. А був ще момент, коли мене дуже сильно хлопець ревнував, і це було, ну, прям наскільки трешово, що він міг приревнувати до подружки. Там, типу, ми з Катєю постимо сторіс, де її рука в мене на нозі, і він мені скидає скріншот. Ну, типу, мені було не дуже комфортно, тому що я розуміла, що умовно там я піду на якийсь івент, і хтось там біля мене сфотографується, і це вже... А ти маєш людям перед тим робити розсилку, такі, тримайтеся, будь ласка, від мене подалі, якщо хочете бути живими. Так, і ти починаєш сумніватись в тому, чи ти нормально себе поводиш в соціумі, чи ти нормально комунікуєш. І це ти не можеш тверезо оцінити, будучи, типу, в цьому токсику. Тому я... Ну, при тому всьому все одно, якщо все ж таки ваш партнер адекватний, у нього просто бувають у людей різні розуміння дистанції, різні розуміння особистого простору. І коли, наприклад, одна людина, вона навіть за руку не любить з людьми здороватись, да, їй потрібно там 1.5 метри дистанції між людьми. І коли вона бачить, що її партнер зближується там, наприклад, ближче, ніж на 1.5 метри, для неї це вже виглядає дивно, тому що у неї зовсім інше відчуття особистого простору, цього комфорту, і їй фізично може навіть бути дискомфортно на це все дивитись. Тому це також може бути причиною ось таких якихось забаганок. Але конкретно у випадку історії Наті, де чувак був просто ревнивою сатиною, там, звичайно, все дуже сильно погано. І з такими навіть стосунки не треба заводити. І в мене був чувак, який, як виявилося, вже коли ми розходилися, як виявилося, що він читав мої переписки, Дуже красномовна реакція на читання чужого телефону. Друзі, а як ви відноситесь до брання у руки чужого телефону? Як ви до цього ставитесь? Звичайно, відповідь очевидна, що він негативна, але все одно можете написати в коментарях. Телефон, і це було ще таке, а ти писала подружці такій, то що то-то-то-то. Паралельно теза про те, що якщо тебе ревнують, значить тебе дуже сильно люблять, коли демонстрація ревнощів є наче... Ти знаєш, і у мене є знайомі, які закінчувалися... Ні, демонстрація ревнощів наче говорить тобі, що твій партнер оцінює тебе як ту, хто ще доволі таки лакомий кусочок, що є якась конкуренція, що твій партнер сприймає, що є якась конкуренція, і ти відчуваєш себе через це більш цінною, точніше, не відчуваєш, це не обов'язково відбувається, а ти можеш відчувати себе більш цінною, тому що значить, що твій партнер вважає, що ти ще нічого, і ти можеш від нього уйти, там, і все таке. І це дає такий простір деякий для ігрищ. Коротше, з цим можна погратися. Мені здається, ревність розглядають через призму того, що ти цінний, тебе поважають, ти потрібен, і тому тобою так сильно, як буде дорожати. Цінують тебе. А не здається тобі, що проблема, точніше питання, не в ревнощах, а в тому, що людей не приділяли? Типу, знаєте, оце немає такого відчуття, що
ти вже нікуди від нього не дінешся. Як ви викликати увагу? Що, типу, от мені не вистачає умовно, я можу не ідентифікувати, чого мені не вистачає в стосунках. Тому що це не бажання саме ревнощів, ну, тобто, що це бажання бути уваги, да, а ревність – це та увага, яку можна отримати, ну, отак от буквально. Типу, я не поняв, хто це тобі тут пише. Бували про ревнощі в парі. Власне, говорила, що саме мені не подобається, спільно шукали рішення. Це дуже правильний варіант, я прямо отак от. Яке занудство. А як же скандали, як же інтриги, як же оці розслідування, як же оце все пристрасті, там? Я жартую, звісно, звичайно, треба спілкуватися, але це так скучно. Далі, завжди кажу все в обличчя, бо ревнощі були не просто так. Це теж, до речі, класно, якщо ви дійсно впевнені, що ви ревнуєте до того, що, ну, до існуючих фактів, не знаю, там, то, будь ласка, скажіть про це і виясніть цю ситуацію, тому що по-іншому, ну... Я просто собі уявляю, я бачу, як мій... Це розумієте просто, це про... На початку чомусь ревнощі бувають, тому що ви одне одного ще випробовуєте. Іноді партнер може дозволяти собі більш, випробовуючи ваші кордони. А от так я можу зробити, а оце дозволено. І потім ти його штиняєш, типу, так не зя. І він такий, блін, не прокати. Придеться бути хорошим мальчиком, а то будеш дрочити в присядку. Отак, розумієте? Таке? Ні, ти кажеш, скажи мені, є привід мені хвилюватися, типу, чи це дружні стосунки? Окей. Ти довіряєш цій людині, а далі, якщо вийшло так, що вона згавнила і, не знаю, зрадила тобі, то це вже абсолютно не твої проблеми. Не знаю, я вважаю, що не треба чекати, коли тобі зрадять. Кожній людині, звичайно, не хочеться чекати до того моменту, поки от партнер вирішить тебе зрадити, і ти така, ну ладно, він так вирішив. Ні, хочеться, щоб цього не сталося. Хочеться відслідити цей момент, коли це може статися. Хочеться контролювати цю ситуацію. І іноді, насправді, люди йдуть на цей контроль, відкриваючи оці стосунки. Ну, типу, я відкрила ці стосунки, у нас відкриті стосунки, тому наче ревнощів немає, зради немає і так далі. І хочеться відслідковувати оцей момент, коли, можливо, партнер втрачає до тебе інтереси, ти така, ага, отут він може зрадити. Ну, тобто люди отак думають. Від цього починаються оці розмови і так далі, оці бісячки всякі. Того, що людина не хоче чекати того моменту, поки її зрадять. Але моя позиція, знаєте, мені не подобається це. Ти повинна ходити до психотерапевта, щоб навчитися так закривати очі, бути адекватною, якщо тобі некомфортно, ти повинна терпіти, і цьому тебе повинна навчити психотерапевт. Знаєте, треба забити хер. Треба от в цих стосунках ставити такі правила, як ти хочеш, які тобі комфортні. От я хочу, щоб отак. Оце не можна, і тільки попробуй тварся зробити. А якщо тобі щось не подобається, іди шукай щось інше. І все, і тоді партнер розуміє, що, блін, ну все-таки, мабуть, тут такі всякі привілегії є, якісь ініші. І я можу відмовитись від цих всяких штук. Ви скажете, Боже, це насилля, як ти можеш розказувати чужій людині, що він може робити, що не може. Пофіг вообще. Типа, треба будувати оцей простір навколо себе, який тобі подобається. І хай люди втискаються, ті, які якби підходять під цей простір, а не ти будеш підлаштовуватись, ходити до психотерапевта, щось міняти, щоб влаштуватись, і всім було комфортно. Боже, де срач, кому там що комфортно? Треба думати про себе, треба думати, знаєте, все, автократія. Оце диктатура, порки, воскресні порки, прив'язки до батареї. Треба, от не треба, знаєте, випускати з-під контроля і давати оцю свободу дійств. Від свободи дійств нічого хорошого не виходить. Питання, чи ти визнаєш їх токсичними, ці читання переписок твоїх, чи для тебе це взаємодія, яка типу, для тебе не є загрозливою? Я не розумію цієї боязні, що твій партнер бере твій телефон. Боже, як же страшно. Просто розумієте, нічого там в тому телефоні такого нема. Якщо у людини є мозок, а ви будете з партнером, у якого є мозок, і він захоче щось сховати,
то він сховає там, де ви ніколи не дізнаєтесь. І, типу, брати цей телефон не має взагалі ніякого сенсу, тому що, ну, ясна річ, що ви б не вибрали якогось дебіла. У вашого партнера буде мозок, і він сховає. І коротше, ви ніколи не дізнаєтесь нічого. А ви дізнаєтесь тільки там, ну, знаєте, точно не через телефон, а по якомусь там антені, по ментальному зв'язочку. От. А так, ну, щоб отак людина відкрито в телеграмі, там, де він читає новини, переписувався з якоюсь там любовницею, ну, це взагалі мозку не треба мати. Ну, чесно, я б так не робила. Якщо б у мене був цей коханець, то я б його сховала. Сховала десь взагалі. Я не знаю, як би я це сховала, але я б придумала щось. Да. І все було видалено, все було почищено. Ну, я не знаю. Якщо люди отак залишають на відкритому місці, я вам скажу, що вони хочуть, щоб ви це побачили. І, можливо, вони це використовують для приводу, для розставання. А самі з вами розстатись, вони просто, у них немає яєць, поняли? Отак, я вважаю. Блін, до речі, в мене був хлопець, який... Я не хотіла прочитати його телефон. У мене навіть ніколи не було таких думок, але він наскільки панічно з ним ходив в бральню, типу, в душ і всюди, що я така в якийсь момент... Ти спитала його? Блін, це дуже дивна тема. А що таке? А що, ви не ходите в душ, в туалет з телефоном? Чесно, телефон... Я на кухню його беру, пішла в іншу кімнату, туди взяла, в душ беру, ютубчик включаю. Ну, я, по суті, теж з телефоном, типу, ходжу всюди. Блін, а як це додуматися, типу, підозрювати чувака за те, що він ходить всюди з телефоном? Типу, зараз люди всі з телефоном ходять. Я спитала, він такий, то ні, це звичка, я така, ну ок, але дивна звичка, тому що виглядає так, ніби ти... Блін, вона розказує, що вона суперпевнена, а вона заподозрювала, типу, чувака за те, що він ходить всюди з телефоном. Блін, так всі роблять. Ну... Не знаю, мені так дуже багато всього там приховує. Але прикинь, при тому, що як ну, я прям не хочу. Я би не хотіла навіть, бо в мене був досвід. Я розповідала, що я одного разу прочитала такі повідомлення, що мені захотілося просто випарватися з цієї планети. Тобі щас... А я думаю, що це говорить багато про людину, яка панічно зникає свій телефон. Швидше за все, вона здатна до того, щоб читати чужі повідомлення. І да, і можливо. Боже, може, вона просто ютубчик включає. Тік-ток дивиться. Блін, ребята, що за крінж? Поганий досвід, можливо, через який не хочу більше проходити, невміння комунікувати. Мені здається, що тут не треба. Боже, доки. Вони так серйозно обзирають те, що чувак брав кудись свій телефон. А потім я сказала про це, і він такий на заправці пішов, на заправку, я залишилась в машині, повертається, такий каже, ти зацінила, я залишив тут телефон. Ти за рамками якогось... Нічі не можна телефон читати, соціум. Ні мами, ні тата, ні Нічі, брати, ні, ні, навіть дітей. Ну, просто так. Якщо ви вже купили своїй дитині телефон, то будьте готові, що ви їй довіряєте, і ви точно туди не будете залазити. Або... Боже, вони так переживають, що хтось візьме їх телефони, щоб не брати інший телефон. Не знаю, це постійно відбувається, сфоткати щось, типу, тобі дають телефон, ти фоткаєш, там, якась карта, ігрушка зайти. Типу, я не знаю, вони так говорять про телефон, наче це скриня Грааля. Я не знаю, що може у мене бути в телефоні, щоб я боялася, щоб мій чоловік взяв той телефон. І знову повторюся, якщо я захочу сховати любовника, то я його сховаю. І ніколи ніхто його не знайде. Ви собі можете уявити, що ви стосунки з людиною, яка вимагає пароль від Інстаграму? Або знаєте ці пари, які один аккаунт на двох зробили? Було в минулості? Так, друзі, один аккаунт на двох? Я засуджую. Це крінжатіна. І просить пароль для Інстаграму, типу, переписки читати, це теж крінж. Ну, це один... Блін, я так ненавиджу навіть, коли... Блін, вибачте, хто так робить. Хоча, блін, ну реально це фігня. Коли ставлять на аватарку фотку зі своїм партнером. Крінж просто. Чи ці весільні фотки. Щоб показати, що, типа, це, знаєте, типа, такий красний сигнал. Все, не підходьте, він зайнятий. Ну, коротше, це капець, це позор. Телефон Екса один раз і одразу знайшла те, що шукала. Це хто так шукає, працює. Так я не хочу нічого знайти, дивіться. Навіть не дивлюсь, коли телефон отак на столі лежить і там щось засвітилось. Ну, дивіться. Звісно, оця... Блін, як їх?
перша. Вона так каже, от ти знайдеш те, що ти хочеш шукати, і от дивіться, а я не дивлюсь, і я нічого не знаходжу. А якщо ти нічого не знаходиш, це не значить, що нічого не відбувається. Це значить, що ти просто хочеш закрити собі отак очі і нічого не бачити. І ти просто втікаєш від реальності. І оце побажання людям ходити до психотерапевта, щоб справитися з цими позивами ревнощів, це також втікання від реальності. І не бажання бачити цю реальність. Якщо ти її не бачиш, це не значить, що нічого не відбувається. Тому іноді такі ситуації, якщо ти відчуваєш, якщо у тебе такий позив уже, піди щось подивитися і ти знайшла, це не ти винувата, що ти щось знайшла, це твій партнер робив такі вчинки, і ти відчувала, що він тобі зраджує, і ти знайшла, тому що твоя психіка тебе привела до цього, це тобі, це твоя інтуїція тобі підсказала. І, типу, це, знаєте, це перекладання відповідальності на жертву, який зрадила. Ні, типа, чувак не лежав, все. І це дає тобі шанс просто. Яка різниця, що ти залізла в його телефон, якщо ти не збираєшся зберігати з ним стосунки. Все, він облажався, він тобі зрадив, ти про це дізналась, ти з ним розстаєшся. Все, супер, це супер класно, що ти пішла в той телефон і ти знайшла цей крінж. Це дає тобі шанс піти у нові нормальні стосунки, де тебе будуть цінити, і де ти не будеш витрачати час на чувака, який собі таки дозволяє. 50% наших підписників, і я в тому числі, і я в нього зазначають, що відчувають ревнощі до друзів. Я відчуваю. І знаєте, що дивно? От вони починають говорити там, зараз я вам покажу, ревнощі до друзів, ревнощі партнери до подруги, стилю життя, ревнощі в сім'ї, ревнощі до колишніх, ревнощі у робочих стосунках. І знаєте що? Ну, по суті, так можна говорити про ревнощі до тварин, що ти рівнуєш свою собаку до свого чоловіка, що ти рівнуєш своїх котів одне до одного. Ну, знаєте, до всього можна приплести якісь ревнощі і чомусь. Ревнощі в стосунках, роботі, до тварин, до всього на світі, це якби нормалізується, і це вважається нормальним, і у всьому можна знайти причину, там якось виправдати. А якщо ти ревнуєш раптом свого партнера, то це засуджується, це ти не впевнена в собі, це говорить про твою якусь низьку самооцінку, ти повинна йти до психолога, виправляти це, закривати собі очі, нічого не бачити, бо твій партнер раптом він, особистість і вільна людина, і ти не можеш вторгатися в його особистий простір, коротше, якась така херня. Чому те, що нормально? Ці почуття, там всякі емоції, вони нормалізуються в одних аспектах життя, і чому вони абсолютно демонізуються у чоловічо-жіночих стосунках, і не тільки, а й у всяких квір-стосунках і так далі. Це для мене дуже дивно, тому що я вважаю, що всі людські почуття, вони нормальні. І вони не виникають просто так, іноді вони виникають просто так, якщо людина психічно неадекватна. У інших випадках все ж таки це таке, знаєте, наче організм, наче щось всередині тобі підказує, що щось тут не так. Щось тут не так. Сьогодні у нас нарешті Христина Соловій. Ми дуже довго чекали на тебе. Розкажи, будь ласка, чи вважаєш ти себе ревнивою? Я, мабуть, в дитинстві мала декілька таких випадків, що я замислювалася про це, чому в мене не особливо це проявляється. Дійшла до того, що, мабуть, тому що в мене є старший брат, і мені все-таки було дуже багато уваги в сім'ї, як молодший там тато там взагалі до мене ставився як до принцеси, і все діставалося там найгірше Євгену. І в принципі в мене ніколи не виникало почуття ревнощів як таких у будь-яких стосунках. Ну, можливо, щось десь дуже там в ранньому віці. Потім, блін, знаєте, а й свого папу ревнувала до інших людей. Коротше, у мене були всякі там чотирьохюродні якісь, триюродні, непонятні взагалі діти ці. Брати-сестри злі. І він дарував їм подарунки, там щось проявляв до них увагу. І я така, ніфіга собі. А я єдина дитина в сім'ї. Я думаю, що це таке? Це все повинно бути мені.
Тому що ну доходило до того, що я отримувала ляпаса такого серйозного за ситуацію абсолютно невинну. Я прийшла на вечірку, і хлопець, з яким я туди прийшла, був нібито в компанії, все було супер, і тут приходить там ще якась зйомка, телебачення. І тут підходить до мене один рок-музикант, і коли я даю коментар про його альбом, я не буду зараз називати, хто це. Це, походу, вона про Вакарчука. Цілує мене просто в губи, так довго і пристрасно, і я не встигаю, ну, не просто не встигаю. Це була дуже така, я не знаю, експресивна, екстравагантна, і не можу підібрати слово зараз. Ну, тобто він спеціально це зробив для того, щоб привернути увагу. І я розумію, що я падаю на ліжко від ну, такої нормальної плюхи. Більше, ну, найцікавіше з того, що ви наші стосунки... Це остання ваша зустріч? Ні, я йому це пробачу. Жесть. Як можна таке пробачити? Чувак тебе на ліжко вгасив плюхи. Як таке можна пробачити? А як це пояснити, але в мене в оточенні багато таких людей, чоловіки, яких я зустрічаю, які говорять, що у них відсутнє і вони позбавлені почуття ревнощів, тою чи іншою мірою воно в них рано чи пізно проявляється. А ти шукала якесь пояснення цим чоловікам, чому вони ревнують? Чи... Ліна, бачите, вона каже, що наші от чоловіки, яких вона вибирає, спочатку не ревниві, а потім в них це проявляється. Тобто вона щось... От наче... Да, вона так говорить? Наче вона провокує їх ревнувати її. А нафігається? Через твою роль. Слухай, я не надто... ідеальна і єдина, тому її ревнують. Як ти кажеш, що я... ідеальна, прекрасна, талановита і красива. Ні-ні-ні, я думаю, що мені би набагато краще жилось із цим, тому що всім, у всіх своїх стосунках я доводжу просто спіною в роті, що я маю право, це я от така, і в мене така поведінка, я люблю фліртувати з усіма. Можливо, те, що я роблю, тобі здається, що я там провокую когось. Ну от, ще одну ситуацію згадала там. Ну я вважаю, що це непогано, от їй це подобається. Їй це подобається, подобається викликати оці ревнощі. Вона каже, от все. От бачите, як я казала, треба створювати оце комфортне середовище навколо себе, треба казати свої правила. От я така, треба себе ставити на перше місце. Це правильно. І навіть якщо це не здорово, от її всі ревнують, ну їй це подобається. Не всім бути здоровими, так? Да? Тобі подобається виборювати своє право, робити те, що ти хочеш. Ти любиш фліртувати і любиш, коли тебе ревнують. І це я більше того, я хочу мати право на флірт і на поведінку таку. Ну я б не сказала, що а я ти це фліртую. Комунікуєш на старті. Да, можна це відсутність комунікації. Ну, тому, але тому... дивись, я очікую цього з самого початку, типу апріорі, тому що ну для тебе це норма. Я була коханкою у свого ну першого хлопця, з яким у мене були перші серйозні стосунки. Тобто у нього була дівчина. А я була мала така восьмикласниця, яку можна було так, з якою можна було поцілуватись там або ще щось. І... Або ще щось. Боже, восьмий клас. Рахуємо, це десь 14-15 років, друзі. 14-15 років. Це навіть не вік згоди. Вік згоди 16 років. І в будь-якому разі. Це у нас зґвалтування. Вау. Це дуже хірово. І мене це влаштовувало, бо я в нього була дуже закохана. Окей, ревнощі до колишніх. Це тебе не може це влаштовувати. Там навіть віку згоди нема. 14-15 років. Вау. Я його ревнувати до його дівчини, тому що я сама на це погодилася. Можливо, блін, це але восьмому класі... Ти не могла погодитись по закону України, ти не могла погодитись на це. Вау, а, мені противно. Точно не мислила такими категоріями, що я не можу його ревнувати до своєї дівчини, бо я сама на це погодилася. Ну, просто кажу тебе, що в мене не було навіть згоди. А чому вони кажуть, що у неї не було в яку згоди? Ось, камон, ти так рефлексуєш глибоко. Дівчата трошки швидше дорослі. Ти що, звісно, ну, коли тобі з'являються перші стосунки, по-перше, тобі здається, що ти ну, все знаєш, як мінімум. В яких ти не єдина в цих стосунках, тобто у вас не двоє, і ти можеш собі дозволити не ревнувати, вважаючи на свою роль, правильно? Я не те, що можу собі дозволити, я просто не ревную, тому що я на це погодилась. Це все дуже довго тягнулося, десь років 3-4, тобто я вже вийшла з цих стосунків старшокласницею. О, Боже. Тобто там було цікаво. Це дуже весело звучить, я туди прийшла така крута, і я не ревную, і мене всі ревнують. Але... І ніхто не кидає. Але в житті це працює трошки але по-іншому. Але бачите, як вона вибирає? Вона ж вибирає, ну от, наприклад, бути коханкою. Мабуть, це не є єдиний досвід, як ми знаємо, там от досвід з Жаданом, наприклад, там було ще щось. Можливо, там дуже з Вакарчуком у неї непонятки якісь.
Ну, коротше, не суть. Суть в тому, що вона вибирає стосунки, де їй не доведеться ревнувати, де будуть ревнувати до неї. Тобто їй подобається, що це вона, якби коли жінки ревнують своїх чоловіків до неї, то якби вона виходить, що наче краща у очах тих жінок. Іначе це підносить, от надає їй таку самооцінку, що її всі ревнують, вона не ревнує, тому що вона на це погодилася, іначе вона контролює цей весь процес. Коротше, дуже цікаво виходить, окей. Ну, наприклад, мені важко сказати, що я хочу піти зі стосунків. Навіть після цього ляпаса я не змогла. Ну, тобто, я, мабуть, схильна до співзалежних стосунків. Так, чекай, ти знаєш, що там була пісня «Губи в ній». Ну, це просто пісня, ну, до речі, ти мене... Давайте, «Губи в ній». «Губи в ній», текст пісня. «Що ти кажеш? Вперше чую, що когось там я цілую. Ставим крапку, але раптом... Якось ми почнем спочатку. Я більше не вимолю. Знаю, ранила, та все одно люблю. Все складно, але подивись. Очі не винні, а тільки губи в вині. Люблю невпинно, хочеш вір, а хочеш ні. Очі не винні, а тільки губи в вині. Немає фільмів про таких, як я і ти. Тобі гірко, мені прикро. А вже за північ вдома тиша, ти не прийдеш, не напишеш, і мені вже не до книжок. Малася з Марисією Нікітюк, це режисерка, на вечірці. Я туди теж прийшла зі своїм хлопцем на цю вечірку. І ми починаємо потякати просто 2-3 години. І нам вже треба йти. Хлопець мій каже, там, мені зле, я ж, ти ж знаєш, я застужений, у мене температура, пішли вже. І кажу, ну ти іди собі, а я ще трохи посижу. Ну, з'явилася спочатку фраза, очі невинні, тільки губи в ній, потім я прийшла і дописала її. Ну, я, до речі, дуже шкодую, що я їй так мало надала уваги. Хочеться поговорити трошки про це з точки зору теорії прив'язаності. Це така психоаналітична теорія, яка наголошує на тому, що кожен з нас потребує такої безпечної прив'язаності, безпечної близькості. В цьому контексті ревнощі виникають, коли нашому зв'язку з важливою людиною загрожує хтось третій. Так, це про безпеку. Хтось хоче відчувати більше оцієї безпеки, більше комфортно і некомфортно. От пам'ятаєте, в минулому випуску ми говорили, і там оця Катя, дівчинка з Іксів, говорила, що їй потрібна безпека, потрібен комфорт, і тому у них з її партнером немає таких ситуацій, вони не спілкуються з іншими людьми, щоб навіть не було привідів для ревнощів. І це також поняття деякі норми. Цей третій, він може бути, ну, такий сфантазований, або він може бути реальний. Ревнощі — це дуже таке універсальне почуття. Угу. Всі з ним стикаються, всі його переживають. Так, ну, це універсальна емоція. Ну, неприємно. Я особисто стикалася стільки з деструктивною дією ревнощів. Значить, всі ці казки про «зроби так, щоб він тебе чи вона тебе приревнувала, і ваші стосунки покращаться» — це все... Ну... Це працює... Так, це шняга, це шняга. Знаєте, буває, блін, якісь офігенні психологи радять, типа. Треба, щоб у тебе були партнери, щоб у тебе були друзі-чоловіки, і щоб якісь чоловіки були навколо тебе, щоб вони дарували тобі квіти, і твій партнер тебе ревнував. І ти така, да, йомайо, я хочу зі своїм партнером бути, щоб він дарував мені квіти. Ну, коротше, це шняга якось. Оце спеціально якесь штучне створення ось його простору, де не жарти, де не як партнери якби взаємно жартують одне одному, а де один партнер вимушений, щоб підігрівати інтерес до іншого, створювати щось незрозуміле. Це шняга. В токсичних стосунках. Чекай, щоб він тебе приревнував, і тоді що? Покращаться ваші стосунки, буде тоді він буде більш прив'язаний, більше пристрасті. Ага. Ну, в токсичних стосунках. Це може переходити в цей режим СБУ, там, насилля, де купа часу все просто перевіряється, типу, в соціальних мережах. А скільки зараз? Блін, реально, у мене талант, ребята. Я можу по Інстаграму дізнатись все. Я такий детектив. Від мене нічого не можна приховати. Я по Інстаграму просто по підписочкам, по лайчочкам, по переходикам, по сторісам я можу дізнатись все. Да.
це талант. Може робити, але в плані ну деструктиву там і токсичності ще є з іншого боку момент того, що партнер, ну про це от, до речі, мало нібито говориться, але от нібито партнер, якого ревнують, що він в цьому місці теж може ну бути дуже токсичним. Він може об цю людину якось самостверджуватися. Він так, може говорити, що так, іноді, наприклад, буває, що партнери не відмовляються від свого якогось деструктивного спілкування і того спілкування, яке травмує його нову партнершу. Від своїх звичок, і йому навіть подобається, що вона мучається, і він так само стверджується, і він піднімає таким чином свою самооцінку, що от який він цінний, і він не буде міняти свого життя заради неї. Коротше, це крінж, це також крінж. Да. Не треба демонізувати тільки того, хто ревнує. Іноді той, хто створює причини для цих ревнощів, не менший сатана. І це завжди в два боки. Може, в тебе там самооцінкою, якби ну що-то не так. Власне, може, треба попрацювати. Це проблеми з власною самооцінкою чи проблеми з партнером? Оця історія про самооцінку — це такий дійсно болючий міф побутової психології. Того, що якщо людина ревнує, то в неї нібито щось не так самооцінку. Є ще, знову ж таки, повертаючись до теорії прив'язаності, ми там трошки говоримо про такий уникаючий тип прив'язаності, про тривожний тип прив'язаності, надійний тип прив'язаності. І от, наприклад, до прикладу, який тип гіпотетично. Або не ревнує. В уникаючому стилі прив'язаності є така історія, що ревнощі — це ж про близькість. Це ж про зв'язок, це про те, щоб визнати, що цей зв'язок для мене є надважливим. Він для мене насправді дуже важливий. Так, ми не володіємо своїм партнером, може статися будь-що. Ні, ми володіємо. На цьому каналі заохочується володіння людьми. Да. От невідомо, що станеться з моїм партнером, невідомо, що станеться з моїм хлопцем. Він може зійтися зі своєю колишньою, він може знайти когось нового, він може змінити стать, може статися будь-що. Так само, знаєте, можна толерувати отремно, що вона взагалі, да? Це ж такий неконтрольований процес, але і момент зради, от хочеться всім людям зловити оцей момент, коли він може тебе зрадити, але насправді, скоріше за все, ти його не зловиш. І так, є жінки навкруги, ну і що, він кожен день бачить жінок. Жінка також кожен день бачить чоловіків, але суть у тому, щоб кожен день вибирати одне одного, бути кращими одне для одного. Це кожен день вибір. Якщо завтра він не обере вас, то треба тоді когось обрати іншого також. Ось і все. На цьому, друзі, будемо завершувати. Надіюсь, вам було весело. Щодо ревнощів, які підсумки ми взагалі робимо? Ревнощі – це нормально. Треба просто, знаєте, із класного, щоб там, ну, можна понизити градус ревнощів, це обговорити, наприклад, рівень вашого особистого простору, тобто його величину. Що для вас нормально для особистого простору, що ненормально. І так ви зможете коригувати і розуміти, що для вашого партнера буде некомфортно. Також якось обозначити коло спілкування, що там чого, хто там з ким спілкується, що там взагалі за люди навкруги. От. Іноді ревнощі можуть бути не токсичними, і вони можуть не приносити біля, вони можуть приносити і бути частиною там гри і новизни. І взагалі від ревнощів нікуди не дінешся. Це не значить, що котів можна ревнувати, а мужика ні. Ревнощі будуть, і просто з цим треба змиритися. І особливо це не дивно, коли на початку стосунків вони є, тому що ти ще людині не довіряєш. І взагалі ревнощі — це не завжди поняття довіри. Тому не знаю, чому навкруги цієї теми стільки балаканини, ну окей, ми поговорили. І надіюсь, вам було весело. Пишіть свої коментарі, там ставте вподобайки. Підтримуйте мій канал фінансово, ставайте спонсором, отримуйте ексклюзивний контент, купуйте мої светри і взагалі заохочуйте моє творче начало. Да. Усім дякую і до зустрічі.